Виблискує зброя у битві нова, кривавиться небо, пшениця й трава. Летить омертвіла в кущі голова, вбиває не зброя, людина вбива. Олені Олександрівні 82 роки. Жінка розповідає про те, як у 1942 році нацисти почали масове вивезення молоді та дітей на каторжні роботи до Рейху. Її 5-річною дитиною разом із мамою та двома сестрами вивезли до німецького міста Лінц. Загнали нас туди у вагон, найстаршу сестру дорогою загубили. Там німці людей сортували, кого куди, а ми удвох залишились. І потрапили ми в концтабір в місто Лінц, відбули там кілька місяців. У мене на ногах рани відкрились. Сказали, що від зміни клімату. Зібрали нас всіх, чоловіків, жінок. Йдемо по дорозі від Лінцу всі з речами, які хто зміг взяти. І нас супроводжує німець-інвалід. По дорозі німці розбирають нас на роботу, хто витриваліший. А нас ніхто не взяв. Але цей солдат завіз нас на якусь вулицю. Ми кілька годин сиділи в темряві, було дуже страшно. Потім нас забрали на конюшню, там ми і працювали. В конюшні. У Тернопіль Олена Тітова переїхала на початку 50-х. Працювала заступницею голови Тернопільського відділення Української спілки колишніх малолітніх в'язнів «Жертв нацизму». Стала співавтором книги спогадів «З надією в очах». Видання і ще 7 експонатів передала у шкільний музей війни. Фотографії із сімейного архіву першого голови Тернопільського відділення спілки в'язнів концтаборів і фотографії, взагалі, які відображають діяльність самого Тернопільського відділення. Дві унікальних книги. Співавтором однієї з цих книг є сама Олена Олександрівна. Там зібрані спогади тих дітей, які пережили на собі, які були в'язнями концтаборів, які знають, що це таке. Там унікальні архівні дані, статистика, такі речі, яких в підручник з історії їх не включать всі. Експонат, як то кажуть, номер один з цієї колекції – це капсула. Капсула, в яку запаяно звернення ось цих колишніх в'язнів таборів нацизму, концтаборів, звернення до покоління 21-го століття. У шкільний музей війни на зустріч із Оленою Тітовою прийшли 12 десятикласників. Марія Кіт відвідала такий урок вперше. Найцікавіше мені було почути, як це все проходилося і самі емоції під час війни, тому що особисто я нікого не знаю, хто побував на війні будь-який, а це одна з найбільших світових війн, тому було досить цікаво почути розповідь цієї жінки, оскільки це навіть складно пам'ятати. Я просто вражена, що вона змогла поділитися з нами своїми спогадами. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.